Савоярді – це італійське бісквітне печиво, яке використовується як основа для ряду десертів, зокрема для тірамісу. Перед приготуванням я підготовлюю кондитерський мішок з круглою насадкою. В мене насадка на 17 мм. І також я завчасно накреслила на пергаменті для випічки ось такі лінії, по яким мені буде зручно відсадити акуратне печиво. Кладу пергамент на перевернуте догори дном деко малюнком донизу. Далі підготовлюю усі необхідні інгредієнти і можна переходити до приготування. Яйця розділяю на білки та жовтки. До жовтків додаю 20 г цукру з загальної маси. До борошна додаю крохмаль і просіюю. Білки відправляю в діжу міксера, додаю сіль і починаю збивати. Коли білки перетворилися в легку піну, поступово додаю весь залишок цукру. Продовжую збивати до утворення пишної білої маси, так званого пташиного дзьоба. Відставляю вбік і швиденько збиваю жовтки. Збиваю до моменту, поки в масі не залишиться крупинок цукру. Жовтки мають посвітлішати й трохи збільшитися в об'ємі. Додаю збиті жовтки до білків і ретельно, але дуже обережно перемішую до об'єднання. Всипаю борошно. І знову дуже обережно перемішую до однорідності. Готове тісто перекладаю в кондитерський мішок і відсаджую майбутнє печиво. Посипаю цукровою пудрою і відправляю випікатися в розігріту до 175 градусів духовку на 12-15 хвилин. Режим верх-низ без конвекції. Готове печиво залишаю охолоджуватися на пергаменті, після чого його можна перекласти в контейнер і зберігати при кімнатній температурі кілька днів, або ж заморозити. Магазинні савоярді трохи відрізняються від домашніх. На виробництві їх випікають на спеціальних килимках із заглибленнями для тіста. Завдяки цьому вони можуть бути трохи вищими. Ось так виглядають магазинні савоярді, на них видно характерну лінію від тих самих форм. А ось що вийшло в мене. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Не забудьте поставити йому вподобайку та написати коментар. А ми почуємось в наступних відео. Па-па!